Виконком Мукачівської міської ради пропонує населенню, а спочатку підприємцям, замінити лічильники старого зразку на лічильники із дистанційною передачею інформації, так звані смарт-лічильники. По-перше, це нібито невідповідність старих лічильників сучасним умовам до стандартів. Ці мотиви, на наш погляд, не витримують ніякої критики, тому що цей лічильник розрахований на роботу протягом 12 років, що підтверджено технічним паспортом лічильника. Також ще однією причиною виконком зазначає те, що за допомогою старого лічильника підприємцям вдавалось красти воду і платити менше. Проте на деяких підприємствах кажуть, для того, щоб вкрасти воду, вона принаймні повинна бути. Якщо вже зайшла річ у щотчиках, то спочатку треба продумати, як благоустроїти людей, щоб у кожного в квартирі була вода. У мене на підприємстві, ми відкриваємо 8:30, закриваємо 18 часов. З 8:30 води ми вже не бачимо, тому що її вже нету, а 18 часов її ще нету, тому що вона починається в 19 часов. Тобто можемо на воду попасти, це десь з 12 до часу, і то не завжди. Яка річ може йти взагалі о щотчики, якщо води не существує? Але підприємці кажуть, що цей мотив стосується не лише їх, а й всіх громадян, оскільки переконані, найближчим часом такі зміни торкнуться кожного. У виступі начальника Мукачівського водоканалу прозвучало те, що лічильники нового зразку із дистанційної передачі даних будуть замінені спочатку, тут ключове слово «спочатку», для підприємців, які споживають води 20 метрів кубічних на місяць і більше. Далі заставлять перейти на ці лічильники всіх підприємців, а потім і заставлять населення. Як припускають підприємці, населення можуть обдурити. За рахунок бюджетних коштів будуть закупляти і встановлювати нові лічильники. До речі, у проєкті рішення виконкому інформація про вартість лічильника відсутня. Та й з цього приводу вже є деякі припущення. Я думаю, що нам місцеві чиновники мали би її озвучити чи висвітлити. Але я думаю, що такий прилад сучасний буде коштувати в районі від 60 євро до 100 євро, і обійдеться кожному. Мене як підприємця цікавить, за чий рахунок будуть встановлювати ці нові лічильники. Якщо водоканал хоче якісь нововведення, осучаснення, тим паче, що вони підняли тарифи у два рази там недавно, хай вони цим і турбуються, хай встановлюють ці лічильники за свій кошт. Населення обурюється таким нововведенням, оскільки це дороговартісно, а лише нещодавно підвисили тарифи на плату за воду. Два місяці тому на вулицях Римського, Корсакова, Айвазовського, Глінки, Мусорського розпочали заміну водопровідних труб. Проте процес затримується через прориви води. Тут в багатьох містах прориви води. Вода просто витікає напрямик у ям. Київська організація, яка робить заміну труб, вони займаються тільки тим, що зранку до вечора викачують воду. Стільки води витікає за ці два тижні, що такі витоки дуже сильні води. Як я підрахував, нам би хватило на весь район, на цілий рік мати безкоштовну воду. Потім та вода збирається у ями. Коли не подається вода, вона вся попадає у труби. Ця вода є брудною та непридатною для користування, ба більше, її тут подають погодинно замість обіцяного цілодобового постачання. Місцеві скаржаться на якість та ціну за таку воду. Кажуть, та у нас така не сама дорога вода по Україні. Я кажу, сама дорога, в 5 разів дорожче, як в інших містах. Бо у нас постійно не дається вода, треба набирати баки, потім безбашенки. Тепер в мене погоріла безбашенка. Хто мені буде відшкодовувати ту безбашенку? Що така брудна вода промотече у нас у хати. Учасники громадської організації «Єдність краю» пропонують відкласти процес заміни лічильників. Ми пропонуємо, дійсно, дочекатися законного виходу із гарантійного обслуговування, не гарантійного обслуговування, а терміну придатності даного лічильника, і поступово переходити до заміни до новітніх лічильників, які будуть відповідати майже сучасним вимогам. Підприємці припускають, що такі нововведення проваджують, щоб перешкоджати їхній роботі. Ми вже, мені кажеться, більше платимо, як щось можна заробити. Придумали, перед цим були газові лічильники. Як оказалося, поставили газові лічильники, дуже малий процент. Я один із тих, хто поставив, я не знаю, навіщо поставив, більше 6 000 заплатив, пользи не дає. Тобто, що лічильник поставили такий, що має передавати автоматом показники. Все одно не працює, все одно треба ходити, кланятися, унижатися постійно.
Тож у чиїх інтересах діє влада? Чи прислухається до пропозицій підприємців у виконкомі? Та чи варто чекати обов'язкової заміни лічильників усьому населенню, будемо дізнаватись.